Низом йшли тихою журавлівкою чи горою, перетинавши гамірні вулиці, а виходили однаково на берег річки. Микола Шатилов, «Кляті 70-ті». Їхав козак понад синє море, йшла дівчина бережко. Їхав козак понад синє море, йшла дівчина бережко. Він на неї покивав платочком, пана я. Сьогодні ми на Журавлівці. Он там вона, Журавлівка. Це найстарший історичний козацький район Харкова. Ось це річка Харків, колись повноводна, і в її болотяній поймі гніздилася сила селенна різного птаства, в тому числі і журавлі, подейкою, що звідси і назва. За іншою версією, назва Журавлівка пішла від кількості журавлів, тобто пристроїв, з якими циберки витягали з колодязів та криниць. Як би там не було, але більшість дослідників і краєзнавців вважають, що хутір Журавлівка був заснований на кілька років раніше, ніж закладений сам Харків. Учора не був, сьогодні нема. Найстарший історичний козацький район Харкова Журавлівка оповитий легендами. Аж кортить розповісти бодай дві з них. Подейкують, що легендарний Харко або Харитон поставив тут біля берега річки Харків свій хутір і хоробро боронив його від татар. Однак татари все рівно спалили цей хутір, а Харко героїчно загинув в бою. Але його побратими цей хутір і відновили, і так звідси пішов Харків. З армії прийду, жениться буду, возьму жіночку, україночку, возьму жіночку, україночку. В другій легенді йдеться про засновника славетного слобожанського шляхетського роду Андрія Квітку, який виховувався і зростав у Києві. Без волі батьків він пошлюбив дочку одного з київських шляхтичів, і молоді змушені були тікати з Києва. Отаборились вони біля Білгородської криниці на майбутній Журавлівці. Та й до вечора дожить, і увечері мій миленький прибіжить. Та й до вечора дожить, і увечері мій миленький прибіжить. Он так Журавлівка виглядає сьогодні. А в 17-му, 18-му, 19-му і навіть в першій половині 20-го століття це був хутір, який приліпився до правого високого берега річки Харків. Біля Білгородської козацької криниці, яка була десь там. Дряпаючись на нього, можна помітити типові особливості слобожанського пейзажу. Ось такі глинисті виступи. Їх можна знайти і у Курській, і в Воронезькій, і в Білгородській областях. Та й не буде ні по батьковому, та й не буде ні по материному. Та й не буде ні по батьковому, та й не буде ні по материному. Тільки буде та й по роду його, полюбила я з походу його. Тільки буде та й по роду його, полюбила я з походу його. Там внизу головна вулиця Журавлівки, вулиця Шевченка. Це колишня стара московська дорога. Ось так вона виглядала всередині 19 століття.
Але і сьогодні, якщо в неї їхати от в тому напрямку, можна доїхати і до Бєлгорода, і до Курська, і до Воронежа. І зовсім не для того, щоб помилуватися типовими слобожанськими краєвидами, а для того, щоб навічно закарбувати, що і Воронежщина, і Курщина, і Бєлгородщина – це споконвічні українські етнічні землі. Від тих козацьких часів Журавлівки залишився цікавий документ. Це челобітна папа Івана Анфімова і дяка Тимофія Іванова, священників Бєлгородської церкви Ніколи Чудотворця. В цьому документі ізложена їх жалоба на самовольне заселення земель по берегам рік Харків і Лопань черкасами. Эти земли принадлежали Белгородской церкви и использовались для получения дополнительных доходов церкви от охоты, рыбной ловли, бортничества, ну и тому подобное. Там же сказано, что первых поселенцев на месте будущего Харькова было 37 душ. И поселились они не на древнем Харьковском городище, а на правом берегу реки Харьков, в месте, где у подножья крутого коренного склона вытекал родник чистой вкусной воды. Родник позднее получил название Белгородской Криницы. Но это был еще не город, а только хутор, прилепившийся к крутому правому берегу реки Харьков. Иван Саратов, Харьков, откуда имя твое? Иван Саратов. Один з ініціаторів відтворення козацької білгородської криниці на Журавлівці. Але де ж вона була, та білгородська, білогорська, журавлівська козацька криниця, від якої, можливо, пішов Харків, говорить громадська діячка і письменниця Валентина Овод. Саме ось тут, на цьому місці, трішки ось уперед сюди, ось бачите ще... Будівлі збереглися, які тут були. Ну, це залишки, це ж все. Залишки, залишки. Тут було багато чого. Адже недаремно от називається ця криниця козацька, бо тут жили козаки. Із Черкас сюди козаки, такий хутір великий був перше. І от дехто каже, чому називається Харків, мов там от було коло Лопані, отам мов був у центр. Та ні, от тут зароджувалось від козацтва. То був би Лопанськ, а не Харків, а в нас Харків місто. Он там пойма річки Харків, а сама криниця потопала у величезному звалищі. Наприкінці 1980-х років знайшлися люди, ентузіасти, які те звалище вичистили. І першим з них був Іван Саратов. Дивовижна людина, Саратов Іван Юхимович. Ми з ним отут стояли на звалищі. Страшна, смітник, брудно. І дали таку обіцянку прибрати, відновити криницю, але вже немає. Ти літаєш високо, ти вбиваєш далеко, чи не повертила родна в країну ще родною. На загал дуже багато небайдужих харків'ян намагалися зберегти козацьку криницю. І товариство «Спадщина», «Пресвіта», і четверта школа тоді була директором Інна Олексіївна Яслюк. Її учні тут прибирали. Проте зусилля ентузіастів ніякого відгуку у харківської влади не отримали.
Трималася криничка і при Пилипчуку, і при Шумілкіну, а прийшов Добкін. Оце зловорожа сила, все українське, він нищив, де тільки можна. І як не намагалися тут інститут Укрводгео, ані Кеєнко, Ніна Виноградська, Алла Вервейко, Дробат, ну ще багато людей, ми оце разом зі спадщиною усе тут рятували, копали, прибирали, і нічого не вдалося. Закопав, я навіть говорила з говорила з бульдозеристом, який тут рив ями. Він каже, тут дренажна труба, і низенько іде туди в річку Харків. Раніше було вище, пили воду люди, брали, набирали. Нині ще можна відновити місце, де вода з Білгородської криниці спадала у річку Харків. Тоді ж, у 80-90-ті роки ХХ століття, тут збиралося Українське товариство Харкова. Валентина Овод далі розповідає. А це ось річка Харків, наша дивовижна, прекрасна річка Харківська. От звідти текла вода ось тут криничка по трубі. Так. І тут труба така, і ми збиралися тут і на зелені свята, і на купала, пускали віночки по цій дивовижній річці. І просто так от збиралися гуртом, співали. Не могли тут переспівати одне одного, в нас же всі співучі, всі вірші розповідали. Були конкурси, хто більше заспіває пісень про воду, хто більше пісень про калину, про дуба. У нас же такі в товаристві спадщина і просвіта, це люди, які закохані в природу, закохані у наш любий козацький Харків. Ой, у полі дуб зелений, ніхто його не друбав. Ой, у полі дуб зелений, ніхто його не друбав. Ніколи не мешкали на Журавлівці письменники, поети, художники, взагалі люди творчих професій, а тим більше громадські діячі. Немає художніх творів про Журавлівку. Ну, хіба що твори давно забутого піїта Василя Іванова-Шпільки та у своїх спогадах «Кляті 70-ті» відомий харківський письменник-дисидент Микола Шатилов пригадує тиху Журавлівку. І от стара тиха Журавлівка живе ось в якихось таких будиночках, як оці, або в цій старій брамі. І живе якийсь дух білгородської козацької криниці, який без всякого сумніву колись відродиться. Їхав козак по насинє море, мешла дівчина бережко. Їхав козак по насинє море, шла дівчина бережко. Він на неї покивав платочком, пана яму в хату.